Зелена толока сьогодні об'єднала 2500 хлопців та дівчат у парку Придніпровському. Це рекордна кількість учасників, які зібрались в одному місті заради спільної мети – зробити наше місто ще кращим. Екологічну акцію молодь відкрила, як завжди, весело, під музику і з танцями. Дуже приємно, що традиція жива сьогодні, 18-й рік поспіль. Молодіжний парламент Кременчука з найкращою молоддю, найкращого міста проводить акцію «Зелена толока». І ви знаєте, що хочеться сказати, що найголовніше сьогодні – це не прибрати. Найголовніше сьогодні – це навчити молодь, наше майбутнє покоління, не смітити, цінити чистоту і найголовніше – любити своє місто. І ми впевнені, що та молодь, яка бере участь у такій чудовій екологічній акції, виросте та справжніми громадянами, патріотами свого міста і своєї держави. Після офіційного відкриття взялися до роботи. Школярі, студенти, педагоги почали активно згрібати листя. Молоді кременчужани відзначають, вони залюбки беруть участь в акції, адже дуже люблять відпочивати у парку Придніпровському. Цінують чистоту свого міста та бережуть природу. Працюючи разом, ми вчимося поважати наше місто Кременчуг, поважати його чистоту, оскільки коли ми самі це прибираємо, нам більше не хочеться тут смітити. Часто гуляємо у Придніпровському парку і тому, коли ми будемо тут гуляти наступного разу, ми будемо згадувати те, що ми зробили для того, щоб він виглядав таким чистим та красивим. Мені здається, це дуже гарна ідея взагалі-то ось таке влаштовувати в Кременчуці для того, щоб молодь приходила сюди, прибирала і потім тут же відпочивала. Ми бачимо, що дуже багато вулиць вже стали більш чистими, ніж раніше. Робочі групи працювали по всій території парку. У тому числі молоді наводила лати на міському пляжі. Як добре, що наша молодь Кременчука вирішила приєднатися до зеленої толоки, адже треба місто також прибирати, не тільки ж прибиральникам старатися це робити. Маємо також допомагати нашому місту. Сьогодні я прийшов сюди, щоб зробити своє місто кращим. Пройшло досить мало часу, але вже пляж у нас майже чистий. Хочу, щоб коли приїжджали до нашого міста, бачили, як нас чисто та гарно. Активну участь в екоакції брали волонтери молодіжного парламенту. Толока нас всіх об'єднує тим, що ми хочемо, щоб наш Кременчук процвітав, тому що ми його любимо дуже сильно. Я, напевно, думаю, що кожен, хто це все прибирав, не буде вже кидати ні пляшки, ні скло, ні папір, тому що буде цінити власне тут. Під час спільного прибирання учні також встигали фотографуватися і викладати цікаві фото у соцмережі. Толока 2019! Разом з молоддю працювали і педагоги. Вчителі наголошують, толока позитивно впливає на хлопців та дівчат, адже прибирання прищеплює їм повагу до власної праці та любов до рідного краю. Вчителі заволікають учнів тримати чистоту в місті, допомагати працівникам міста, підтримувати, цінувати і дбати про своє місто. Поки одні займались прибиранням, інші готували на всіх смачний обід. Ми будемо пригощати смачним хлібом, козацьким кулешем та чаєм. Куліш буде з м'ясом, з пшеничною кашею та овочами. Як усі гуртом прибрали територію, учасники акції налетіли на смачний куліш. Каша дуже смачна, мені дуже сподобалось. Класна толока, всім дякую. Настрій просто чудовий, каша дуже смачна. Весь цей захід неймовірно крутий. Вже третій рік приймаю участь в ньому. Дуже круто, правді, справді, дуже круто. Марина Корнійчук, Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Іван Ткаченко, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.